Під таким конвоєм на російське судилище привезли 4 кримців. Закиди традиційні, буцімто тероризм та спроби повалення російської влади. Ростовське експрес-судилище зайняло трохи більше години. Вирок – 53 роки колонії суворого режиму на 4. Найбільше – 17 для пекаря із Севастополя Джебара Бекірова. Рустему Мурасову, Завуру Абдулаєву та Рустему Таїрову незаконно присудили по 12 років. Докази, як завжди, жалюгідні, лише прослуховування та шантаж. Очень легко поставить жучок дома или в мечети, записать разговор, а когда удобно, вытащить против активистов эти разговоры о политике, о религии, а потом создать такую ауру каких-то террористов через свои экспертизы заказные. И вот люди получают сумасшедшие сроки. Незаконний присуд бранці зустріли з посмішкою, але для родичів і друзів це справжня трагедія. Вони здолали близько 1000 кілометрів, аби підтримати своїх близьких, але до зали пустили лише 8 людей. Інші очікували на вулиці. Вони не тішили себе ілюзіями щодо російської справедливості, але вірять, що бранці якнайшвидше вийдуть на волю, а кати кримців дістануть гідне покарання. Мы обязательно это все выдержим. Я желаю нашим парням, чтобы они держались и были сильными, крепкими. Главное, чтобы они было здоровье у них. Заур, когда мы тебя очень любим, мы знаем, что ты у нас всегда был честным, добрым, и мы тебя ждем в ближайшее будущее дома. И соберемся в Осмедоце всей семьей. Это все, конечно же, закончится. Справедливость восторжествует, а все те, кто чинили несправедливость, они понесут наказание, мы в это верим. Нам незачем оправдываться, мы народ известный в своей порядочности. Найближчим часом адвокати оскаржуватимуть рішення. І хоч надій на справедливість від окупантів не мають, необхідно здолати всі інстанції, щоб зафіксувати переслідування. Вся юридическая база готовится больше для международных инстанций, чтобы там уже получить адекватную реакцию тех международных судов, которые сейчас работают по направлению этому, получить уже там адекватные решения и, так скажем, решения по этим политически мотивированным уголовным преследованиям. Джебара Бекірова, Рустема Мурасова, Завура Абдулаєва та Рустема Таїрова російські силовики схопили у серпні 2021 року. Тоді масові облави прокотилися кількома районами Криму. Окупанти забирали кримців з родин за надуманими звинуваченнями у спробах повалення російської влади. Правосуддя по-російськи дісталося і вірного посіпаки окупантів Ейваза Умєрова. Цього разу окупаційний Верховний суд Криму залишив чинним його вирок – 3 роки в'язниці зраднику через нібито перевищення повноважень. Мовляв, у 2019 році тоді заступник окупаційного мера Судака Ейваз Умєров збирав данину за сміттєві урни і відлупцював підлеглого. Утім, ймовірно, це лише привід, аби поставити на місце свого служку. Минулого року він влаштував бійку з іншим колаборантом і так званим радником окупаційного глави Криму Ервіном Мусаєвим. Двоє зрадників посперечалися, хто ж більше любить російську владу. До всього посіпака, який сам себе проголосив главою національно-культурної автономії кримських татар, стрибав на окупаційного муфтія Криму Еміралі Аблаєва, звинувачуючи в крадіжках на зведенні мечеті. Від обшуку, а потім і російської в'язниці Умєрова не врятувала і публічна підтримка війни проти України.
Окупанти мінують хімічний завод «Титан» на півночі Криму. Про це повідомляє партизанський рух «АТЕШ». Там вважають, що росіяни таким чином готуються до протистояння з українськими оборонцями на адмінмежі. А хімзавод в Армянську цілком можуть використати для провокації, аби звинуватити Україну в нібито екологічному тероризмі. До слова, у серпні 2018 року на заводі «Титан» вже ставався викид небезпечних речовин. Внаслідок цього з Каланчацького і Чаплинського районів Херсонщини вивезли на реабілітацію майже 550 дітей і дорослих. Від хімічних отруєнь на межі з Кримом тоді постраждав 61 український прикордонник. Російські окупанти все ще мріють цілком заволодіти Донеччиною та Луганщиною. Українські оборонці відбили ще 22 ворожі атаки, інформує Генеральний штаб. За їх даними, в районі Зеленого на Харківщині росіяни провалили спробу диверсійної вилазки, а їхні наступальні потуги фіксують на Куп'янському, Лиманському, Авдіївському напрямках і біля Мар'їнки. Усі атаки на випалене вщент місто відбито захисниками. А от в Бахмуті окупанти стрибнули в мишоловку, наголосив Олександр Сирський. Командувач сухопутних військ заявив, що сили оборони просуваються на околицях міста і тиснуть ворога з флангів. На підтвердження додав зачистку московицьких окопів бійцями 3-ї штурмової бригади. БПЛА Дацику. Глянь, де ми закріпилися тут на бліндажах. І глянь, які далі є окопи. Пам'ятники ополченцям та імператорам мають відправитися на звалище слідом за російською топонімікою. На цьому наполягає голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він опублікував власний перелік російських пам'ятників, які неодмінно мають бути знесені після деокупації Криму. Пам'ятник так званим вежливим людям, себто окупантам, так званий арт-об'єкт «Время Крима» у парку Треньова у Сімферополі та незліченні імператори та імператриці у Сімферополі, Алушті та інших містах, встановлені після окупації. Жодного збереження в музеях цих істуканів допускати не можна, переконаний голова Меджлісу. Лише переплавка або утилізація спадку дикунів, які залишають по собі лише геноцид. Жалюгідна спроба завадити руху бронетехніки. Росіяни підірвали ділянку дороги біля контрольно-пропускного пункту 3 сестри. Там сходяться державні кордони України, Білорусі та Росії. І саме цей шлях окупанти визначили як танко-небезпечний. Мовляв, українські бойові машини з диверсантами можуть прорватися до Брянської області лише цим клаптиком асфальту. Вочевидь, таким чином російські керманичі і самі розуміють масштаби дірок в російському кордоні, чим минулого тижня на Білгородщині скористалися опозиційно налаштовані російські емігранти на американських бронемашинах.